У Львові відбулися урочистості до Дня Європи. Відтепер його відзначатимуть в Україні 9 травня, згідно з указом президента. Біля обласної військової адміністрації підняли прапори, а хорова капела «Дударик» виконала гімни України та Євросоюзу. Участь у заході взяли представники влади, військових та силових структур, дипломатичних установ, а також міжнародних спільнот, зокрема голова Львівського регіонального представництва консультативної місії ЄС Вальєр Ханелоре. У Європейському Союзі дуже часто є певні сумніви стосовно цієї інституції, але в той самий час в Україні, в країні, де йде війна, навпаки. Є дуже багато сподівань, прагнень і очікувань від приєднання до ЄС. І я щиро вірю, що Євросоюз вас не розчарує. Важливо бачити український прапор серед інших європейських стягів. Важливо відчувати підтримку Європейського Союзу в прагненні українського народу стати частиною європейської сім'ї. Величезне дякую Європі за ту підтримку, яку ми відчуваємо щодня. Під час урочистостей до Дня Європи школярі створили експозицію із прапорів різних європейських країн, у центрі якої розташували прапор України. Школярки Марта та Марія розповідають про сусідню країну. Польща для нас стала найближчим другом під час війни. То було навіть і прихисток для інших, для наших людей. Польща є найближчою країною до нас. Вона є нашим найкращим другом, прихистком для біженців. І вона старається якомога більше допомагати Україні. Крім того, торік Львів отримав звання молодіжної столиці Європи 2025. У фіналі конкурсу Львів змагався з турецьким містом Ізмір, іспанським Фуенлабрада та норвезьким Тромсе. Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.